20 років в етері. Таку дату відзначила Коломийська телерадіокомпанія. Високо оцінили роботу медійників, очільники міста та району. Нове телебачення краю – це вже життя. Є люди, які не уявляють. Наприклад, в мене враження, що я не думав, що 20 років, думав, що вони набагато більше. Це є для коломиян і цілої округи, громади нашої. Це є ото правдиве і завжди наше. Тут говорять про те, що відбувається в нас. Сьогодні ми святкуємо один із ювілеїв нашого місцевого телебачення, тому що згадуєте часи, скільки багато проблемних питань на різних форматах, ділянках, на різних передачах ми обговорювали, і як важливо, коли думка доноситься до громади або громади думка доноситься до влади. Прийшли на зустріч невеликим колективом, адже решту працюють навіть у свята, каже головна редакторка телеканалу Тамара Приходько. Телеканал НДК в ефірі працює вже 20 років, і основний кістяк колективу насправді також працює вже 20 років. У нас дуже стабільний, дружний, професійний колектив, і ми цим пишаємося. Від нас не йдуть люди, тільки приходять, і для нас це добре, бо з кожним роком ми набуваємо професіоналізму, ми стаємо все кращим, принаймні ми так думаємо, ми намагаємося бути цікавими нашим глядачам і доносити до них швиденько, оперативно, якісно інформацію про все те, що відбувається в нашому місті, в нашому районі чи часом і в нашій області. Долучилися до вітань і ми, адже медійники тісно співпрацюють поміж собою. Коломиї, Богдан Малецький, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «Раї».